як протидіяти дезінформації та мові ненависті, не порушуючи водночас права громадян на свободу слова і думки. У Польщі із занепокоєнням говорять про нові загрози державній безпеці, спричинені стрімким розвитком інтернет-технологій та зростаючою напругою на сході Європи. Аби мінімалізувати ризики, пов'язані з сучасними інформаційними війнами, Польське бюро національної безпеки оголосило доктрину інформаційної безпеки та доктрину кібербезпеки. У свою чергу, польський громадський сектор закликає громадян не покладатися тільки на державу і активно протидіяти поширенню мови ненависті у мережі. Докладніше з Варшави розповідає кореспондент Радіо Свобода Юрій Савицький. У доктрині інформаційної безпеки Польщі перелічуються ймовірні загрози, які можуть дестабілізувати ситуацію в державі. Згідно з цим документом, державній безпеці може загрожувати створення негативного образу Польщі на міжнародній арені, зокрема серед членів НАТО та ЄС. У Раді національної безпеки вважають, що це може досягатися через поширення на Заході думки про Польщу як країну ксенофобів та антисемітів. Крім цього, у Бюро національної безпеки говорять про ризик загострення в польсько-литовських стосунках. Таку напруженість можуть стимулювати ворожі спецслужби, які створюватимуть враження про існування польського збройного сепаратизму у Вільнюському районі. У тексті польської доктрини зазначено, що третя сторона може стимулювати й польсько-український конфлікт на тлі складного історичного минулого. В польській доктрині згадано методи, якими ведуться сучасні інформаційні війни. Це так звані психологічні операції, що впливають на емоції суспільства в кінцевому результаті на рішення урядів держав. Кшиштоф Лідель, директор Центру досліджень тероризму з Collegium Civitas, створення польської доктрини інформаційної безпеки вважає підтвердженням серйозності намірів Варшави протистояти інформаційним загрозам. За його словами, до створення такого документу польську владу спонукали події в Україні. Na przede wszystkim ja myślę, że konflikt na Ukrainie tutaj bardzo dobrze obrazuje to, jak wygląda kwestia walki. Я думаю, що конфлікт в Україні дуже добре показує те, як виглядає інформаційна боротьба в контексті пропагандистської та психологічної боротьби, тому що з самого початку цей конфлікт в Україні був дуже старанно підготовлений Росією, якщо йдеться про інформаційну боротьбу. Прикладом сучасної інформаційної війни Кшиштоф Лідель вважає російські телеканали, які дезінформують західноєвропейського глядача. Це дуже добрий приклад пропагандистської боротьби, яка показує український конфлікт із російської перспективи. Крім цього, вони намагаються зосередити увагу споживача інформації на історичних питаннях, наприклад, на складному польсько-українському минулому, щоби знеохотити польське суспільство допомагати українському суспільству. На думку польського експерта, в протистоянні інформаційним атакам не варто вдаватися до методів тих, хто сіє ворожнечу і поширює дезінформацію. Кшиштоф Лідель критично ставиться до недавньої української ідеї створити список забороненої російської пропагандистської літератури. Я особисто вважаю, що перед всім, якщо хочемо протидіяти пропаганді, то такій пропаганді, яка не вели маску. Я особисто вважаю, що якщо ми хочемо протидіяти пропаганді, то не можемо собі дозволити вести себе так, як ті, які ведуть таку пропагандистську війну. Особисто я противник усіляких заборон. Як на мене, набагато важливіший психологічний вплив і відповідь на цю пропаганду, тобто показування, що такі книжки – це література, яка маніпулює громадською думкою, що вони містять пропаганду, але точно не треба їх забороняти. Як на мене, потрібно більше пояснювати, аніж створювати якісь списки забороненої літератури, бо, як знаємо із історії, таке рішення неефективне. До нічого не проводить, видається, що це не найкращий спосіб. Лідель пояснює, чому держава, яка прагне стати демократичною, повинна дуже обережно ставитися до методу заборон навіть тоді, коли проти неї ведеться інформаційна війна. Я мислю, що те, що діє на Україні, є здетерміноване в повній мірі тим, що робить противник. На мою думку, те, що відбувається в Україні, головним чином спричинене діями противника. Росія застосовує соціотехнічні методи, тож цьому потрібно протиставитися. Україна намагається створити структури, які за це відповідали би, або координувати такі дії. Це природня реакція. Та водночас не можна забувати про те, що Україна хоче належати до сім'ї демократичних народів. Тож питання цензури, заборон потрібно розглядати досить уважно. Потрібно бути дуже обережним у питаннях наказів і заборон,
тобто в тих питаннях, які порушують один із основних принципів демократичної держави, а саме свободу слова. Для подолання небезпек, пов'язаних із поширенням мови ненависті в інформаційному просторі, одних тільки зусиль держави недостатньо. Широкі кола громадськості повинні активно реагувати на прояви національної та расової нетерпимості, що останніми роками заповнюють інтернет-мережу. Про це говорить Анна Татар з товариства «Ніколи більше», яке вже багато років займається протидією дискримінації. Ця організація веде польський реєстр проявів расизму, ксенофобії, зокрема в інтернет-мережі, так звану «брунатну книгу». Чому важливо рішуче протистояти агресії навіть тоді, коли це тільки слова? Анна Татар посилається на багатий досвід організації. Ми в багатьох містах і через літа підкреслюємо таку близькість язика ворогості. Ми в багатьох місцях і впродовж багатьох років наголошуємо на тому, що від мови ненависті до насилля один крок. Від ненависного слова до побиття і навіть вбивства дуже близько. На жаль, це підтверджують випадки, які ми реєструємо в брунатній книзі. То ністати підтверджує на ламу брунатної книги. Виклики для безпеки і стабільності суспільства, що пов'язані з мовою ненависті в інтернеті, настільки нові, що чимало правоохоронців все ще легковажать ними, скаржиться Анна Татар. В цьому року прокуратура генеральна опублікувала статистики на темат преступств. Цього року Генеральна прокуратура опублікувала статистичні дані, що стосуються ненависті. Причому йдеться не тільки про інтернет, але й словесні образи, руйнування різних місць пам'яті національних меншин. З цієї статистики виникає, що тільки 9% справ, пов'язаних з поширенням ненависті, закінчилися обвинувальними актами. Це означає, що левова частка цих справ, які стосуються ненависті, припиняється. Громадська діячка сподівається, що протидія словесній агресії в інтернет-мережі буде ефективнішою, оскільки цього року Польща підписала важливі європейські правові акти. В січні цього року Польща підписала Конвенцію Ради Європи про боротьбу з кримінальними злочинами в кіберпросторі, а також додатковий протокол про подолання расизму. Це документ, який передусім уможливлює покращення міжнародної співпраці в питаннях подолання расизму в мережі і дефініює расизм. Наприклад, там сказано, за які типи коментарів правоохоронці повинні відкривати кримінальні справи. Це важливий символічний сигнал про те, що польська держава проти поширення мови ненависті в мережі і розпоряджується черговим інструментом, який уможливлює її ефективне переслідування. Диспонує колейним нарендям, яке уможливає його скутечне стігання. Анна Татар звертає увагу на, так би мовити, інформаційну епідемію 21-го сторіччя, агресивний інтернет-тролінг. Його жертвами стають не тільки окремі люди, але й цілі категорії суспільства, то й нації. За її словами, в першу чергу на тролінг повинна реагувати держава, але й громадяни не повинні залишатися байдужими в ситуаціях, коли інтернет-тролі цькують когось в інтернеті, адже це може спричинити ескалацію насилля. З Варшави для Радіо Свобода Юрій Савицький.